Ось розширені зіниці, я намагався посвітити, вони не зреагували на світло, ніяк не зреагували. Розширені зіниці, які не реагують на світло. І у вас блідість обличчя. А вас реагують? Давайте вам посвітю. Ну, ви мені об'ясніть, як ви оприділили. Будь ласка, не перебувайте. Я вам предлагаю поїхати і встановити, чи дійсно ви перебуваєте або не перебуваєте в стані наркотичного сп'яніння на вищому закладі охорони здоров'я в місті Березань. Відмовляюсь. Ви категорично відмовляєте. Ви визивайте сюди, ви сюди визивайте бригаду. Свідки, ви чули чи ні? Даний водій відмовляється, не хоче їхати. Все, ви маєте право на судовий запит, ми сподіваємо матеріальні моральні шкоди, ви стоїте додатні, ви будемо давати показання або пояснення до себе, членів своєї сім'ї, коло родичів, визначено на законі. Водій, на вас буде складено протокол за частиною першої статті 133. Все, все, свідки ви чули, зараз пояснення вас відбираю і займаємося даним особом. Так, Юрій, сідай, будь ласка. Протокол? Так, сідай, будь ласка, запустити протокол. Глянчик, поможеш мені пояснити? Любовь, приз, що ти в мене ділась десь постановлено. У вас нема такого, що...